про стабілізацію лінії фронту на Авдіївському напрямку. Найперше, ми не бачимо зараз тут просувань на Північно-Очеретинському районі, натомість вони є незначні такі просування південніше, зокрема говоримо про такі висування противника в бік Яснобродівки Уманського. Ну ось тут справді вдалося окупантам, скажімо так, потіснити наші підрозділи і тут, і вочевидь в районі самого Уманського, тому що їм вдалося вивісити також свою ганчірку в цій ділянці фронту, яку я виділяю, такий фактично, що трикутник. Їм вдалося вивісити свою ганчірку, деякі осінтери верифікували це, дії російської 114-ї мотострілецької бригади. Вони претендують фактично, що таким просуванням на оголошення про захоплення усього Уманського, цього села на Авдіївському напрямку. Це не можна сказати, що це драматична ситуація, тому що справді позиції стираються, і ця тактика противника, за якою він досягає результату по контролю певних територій, ділянок фронту за рахунок тотального повного висічення та знищення оборонних рубежів, хат, будь-яких інших укріплень, вона об'єктивно з одного боку дає плоди, з іншого, ну, можете мене закидати, як то кажуть, гнилими помідорами, але це справді пірова перемога, тому що втрачають ресурсів вони неймовірно багато, просто фантастично багато ресурсів втрачають, зокрема, до речі, механізованих. Зараз ми до того далі про ресурси поговоримо, про мотивацію росіян поговоримо, я вам покажу відео цікаве мотиваційне, як їхні командири їх спонукають іти до боїв. Ну а принагідно так само закликатиму вас, друзі, перейти на мою телеграм-спільноту, підписатися на мій телеграм-канал Пихньо, Пихньо нижнє підкреслення ньюс, в стрічці пошуку прописуйте, ну або в описі знаходите посилання безпосередньо на мій телеграм-блог, там є і чат, там є, так скажімо, усе. Отже, принагідно показую, як на Авдіївському напрямку застосовується механізована складова. Бійці 47-ї бригади, які якраз південно-очеретинський напрямок контролюють, вони продемонстрували відбиття великої, насправді доволі великої, навіть додам, цих означень ворожої атаки із застосуванням і коробочок. Ну, що таке коробочки? Це БМП, МТЛБ, інші засоби доставки, скажімо так, піхоти. От доволі таки значну кількість цих коробочок вони використали, окупанти, кілька танків для того, щоб штурмувати наші позиції, для того, щоб доставити піхоту. Крім цього, було використано, ну, сумарно, скажімо так, було знищено в ході цієї атаки, і по суті атака, ви зверніть увагу, розбомблена фактично за рахунок уже не лише FPV-дронів, але й працює артилерія. І це дуже важливо. Артилерія, направду, заговорила набагато потужніше. Отже, було знищено в ході цієї атаки три танки, одну ворожу БМП-3 і одну Мотолиху МТЛБ. Тобто три танки, дві коробочки в ході цієї атаки окупанти втратили. Що це дало, яких результатів, біс його знає. Так само вони втрачають на підступах до, напевно, ділянка фронту чималу кількість гольфкарів і мотоциклів, на яких стрімкі атаки вони проводять. Ну, але ясна річ, що їм то байдуже, в принципі, на ці ресурси. Їх у них, з одного боку, багато, з іншого боку, видно, що окупант поспішає. Поспішає з метою досягти додаткових своїх успіхів, допоки до нас по-серйозному не прийшло оснащення, не прийшла американська допомога в необхідних об'ємах та обсягах. Поспішає, нараховуючись із втратами.